понад 100 українських видавництв та ще література з Фінляндії, Чехії, Греції, Азербайджану, Туркменістану, Росії та Білорусі. Левову частку ярмарку «Книжкові контракти» зайняли видання для наймолодших читачів. От наш головний читатель. Большой любитель книжек, сейчас, к сожалению, немного заснул. Девочки полтора. Книжки жевать мы начали месяцев 10, а читаем вот пару месяцев уже с интересом. На ярмарку книжечки для діточок ще молодших. Не лише для читання, а й для того самого жування, кусання та гризіння. Технологію поцупили у італійців. Вийшов проект книжки, яка є абсолютно безпечна. Що б ти з нею не робив? Більше того, вона насправді є цілим тренажером. Ти з бабцею проходиш чуть не всіх свійських тварин, які можуть бути в селі. Бе говорить нас овечка, хрю-хрю говорить нас свинка, от я бджілка, джжж. У нас є вдягалочка, зав'язуємо вузлики, мамі хустинку. Татові жакет застібаємо прямо своїми ручками. Для малюків трохи старших – сила селена українських народних казок. Понад 20 тисяч у 40 томах. Кожна книжка – окремий регіон країни. Збирали оповідання по різних областях і записували на тому діалекті, на якому в регіоні і розмовляють. Говір на Бойківщині відрізняється від того, як говорять люди навіть українською мовою на Дніпропетровщині чи на Кіровоградщині. Діалектизм має залишитися, але щоб він був зрозумілий, є в кінці дається словник. Написано, в якому регіоні і хто розповів цю казку. Для дорослих чтиво теж знайдеться. Навіть для тих, хто на читання часу немає і книжку відкриває, хіба що у дорозі. Мініатюрні видання 4x5 сантиметрів до кожної кишені влізуть. Тут і класика, і українська сучасна література, і афоризми для життєвої мудрості та покращення настрою. Лучшому шефу, начальнику, як і скунсу, не треба бути красивим і хорошо пахнути. Його і так всі вважають. Чорномердіна, мені подобається. Його вираження, це безсмертне, і є тут його... Мене як настроєння погано, то я її почитаю. Віно потрібно для здоров'я, а здоров'я нам потрібно, щоб пити водку. Протягом 4 днів на ярмарку представлять свої нові роботи та проведуть автограф-сесії чимало українських літераторів. Серед них Іван Драж, Любко Дереш, Михайло Загребельний та Андрій Курков. Діятиме і благодійна акція. Зважаючи на те, що дуже мало книжок для дітей з вадами зору випускається в Україні, то ми вирішили через ресепшн благодійну таку акцію оголосити, і люди зможуть здати, хто скільки зможе, коштів. За гроші, зібрані на ярмарку, організатори планують придбати принтери, що друкують шрифтом Брайля, і передати їх в одну із українських шкіл для дітей із вадами зору. Марія Коренюк та Андрій Верстюк, 5 канал.